Сьогодні мав відбутися допит трьох обвинувачених у справі про напади. Головуючий суддя Любомир Базан повідомив, обвинувачені подали клопотання, що не можуть прибути до суду. З ними встановили відеозв'язок з Чортківського слідчого ізолятора. Обвинувачені Вовк, Кирильчук та Кучма, чи підтримуєте ви свої клопотання письмові? Проти клопотання обвинувачених про допит через відеозв'язок заперечив адвокат підсудного Андрія Кирильчука Андрій Майка. Просимо надати можливість забезпечити явку обвинувачених у судових засіданнях, оскільки проводити допит не видається за можливе, наприклад, свого захисного, я вам запою картинку і навіть її не бачу. Прокурор по кримінальному провадженню Віктор Оскоріб сказав. Допит обвинуваченого в режимі відеоконференції – це є порушення права на захист, тобто в даному випадку іншого варіанту, крім відкладення судового засідання, ми не маємо. Але би хотілося почути, і дайте мені можливість поставити питання обвинувачення, яка причина сьогоднішньої неявки в судове засідання? Чому ви сьогодні не прибули в судове засідання? Які у вас є поважні причини? Пафосне почуття. Це підтверджується документами медичними? Ми не зверталися на час. Необхідні дотримання розумних сроків. І вже вкотре в нас зривається судове засідання через особисту неявку обвинувачених. Головуючий суддя Любомир Базан оголосив рішення. У зв'язку з необхідністю доставки і визнати за необхідне доставку особисто обвинувачених дане наступне судове засідання розгляд кримінального провадження відкласти до 26 квітня 14.1. Після засідання, на якому були присутні п'ятеро з шести потерпілих, потерпіла Олена Плохоцька сказала. Коли їх впіймали, вони почалося це все розслідування, і вони входять в той закон Савченко. Від 30 вересня вже два роки, вже більше ніж два роки. Це виходить, що вони вже 4 роки сидять. І тому їхні адвокати, на мою думку, на нашу думку всіх потерпілих, я думаю, що вони роблять так тому, щоб відтягувати їм той термін перебування в СІЗО, щоб потім зменшити їм термін там. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини.